де експерт з міжнародних питань долучається до нашого ефіру. Пане Євгене, мої шанування. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Що ж, приїзд речниці Бундестагу, голови Бундестагу, пропоную обговорити трохи пізніше, а поки ж почати з інформації, яку раніше озвучували. Добилися таки евакуації з Маріуполя і добилися навіть режиму тиші, що, ну, на що мало дійсно хто очікував, бо Росія не погоджувала жодних коридорів, не погоджувала раніше жодного припинення вогню, зокрема в Маріуполі. Вчора там було гаряче, був прорив, власне, нашого захисту, про це говорив Генштаб. На вашу думку, що змінилося, що наштовхнуло Росію на погодження режиму тиші, і як врешті далі буде розгортатися події? Знаєте, позиція Росії настільки є мінливою, і, власне, довіряти їй, говорити, що Росія дотримується своїх зобов'язань, я б, чесно кажучи, став би лише по факту. Плюс треба розуміти, що Росія дуже цікаво, в лапках цікаво, дозволяє евакуювати людей. Вона докладає максимум зусиль для того, щоб ці люди поїхали з Азовсталі на підконтрольну саме Росії територію. Я не стану їх засуджувати і всім іншим не раджу, тому що після таких страждань, які пережили ці люди, ну, казати, що вони вчинили абсолютно неправильно, я вважаю, ніхто не повинен їх засуджувати. Тобто вони обирають шлях порятунку, такого, як вони собі бачать. Хотілося б, звичайно, щоб вони всі виїхали на територію України. Але я думаю, що цей крок Росія буде використовувати насамперед в пропагандистських цілях, буде всьому світові показувати, що вона от така вся миролюбна, а Азовсталь насправді обстрілюють квітами та коробками цукерок, а не важкими авіабомбами та снарядами. Пане Євгене, ну і повертаючись, власне, до нашого, від нашого реального військового фронту до міжнародного, щойно стало відомо, що відвідати Київ планує спікерка німецького Бундестагу. Знаємо, що у нас такі напружені досить були відносини з Німеччиною, зокрема після того, як до України не запросили Штайнмаєра, коли відбувся візит прем'єр-міністрів Польщі, Литви і Естонії, наскільки я пам'ятаю. Тож, коли питали у Шольца, коли він відвідає Київ, він сказав, що ось після Штайнмаєра. Нині бачимо, що, можна сказати, вже друга людина Німеччини планує свій візит до Києва. Тож, можна вважати, що крига скресла у наших відносинах із Німеччиною? Ну, якщо дивитися в цьому контексті, то треба згадати, що цього тижня Київ відвідав Фрідріх Мерц, голова Християнського демократичного союзу, найбільшої опозиційної партії Німеччини, яка перед тим, перед виборами, була правлячою партією, яку очолювала Ангела Меркель протягом тривалого часу. Але я думаю, що це спроба Берліну, ну, якщо не пожвавити діалог з Києвом, то у всякому разі його постійно підтримувати. Нагадаю, що минулого тижня Бундестаг підтримав постачання Україні важкого озброєння, і я думаю, що спікерка Бундестагу, вона, так би мовити, висловлює позицію свою і своїх колег. Але все ж таки ми, на жаль, отримали урок того, що подібні демарші стосовно важковаговиків європейської політики, яким, власне, є Франк-Вальтер Штайнмаєр, вони можуть дозволити отримати оплески, але ці оплески будуть дуже короткочасними. Вони будуть нетривалими. Тобто треба все-таки розуміти, що на сьогоднішній момент у нас є важливий, важкий і проблемний ворог Росія, а всі інші держави, вони можуть бути нашими опонентами, нашими критиками, можуть бути нашими суперниками, але не є нашими ворогами, і відповідно риторика стосовно них теж має бути, ну, м'якшою, ніж щодо Росії. Ну, це очевидно, так, порівнювати партнерів і наших ворогів тут не доводиться. Пане Євгене, а от ось цей приїзд Мерца, який ви згадували, пам'ятаємо, що він говорив, що не сприймайте цей приїзд
як якась спроба опозиції там якось дорікнути правлячій владі, яка поки що там не приїжджала, наприклад, що нібито ця ідея, цей задум, він повністю консолідований. Але все ж таки, тут дійсно йдеться про прояв взагалі позиції Німеччини, чи все ж таки і ненароком так опозиція хоче правлячої коаліції на чолі з Шольцем, ну якось він говорив, що хоче його підігнати на конкретнішу і більш таку відчутну допомогу Україні. То чи була у цьому така нота якоїсь конкуренції? Така позиція німецьких політиків, вона свідчить насамперед про те, що українське питання залишається вагомим у Європі, і багато з них вони змушені звіряти годинник по українську за українським часом, якщо хочете. Не секрет, що до 24 лютого німецькі політики в масі своїй, ну може за виключенням представників партії Зелених і Вільних Демократів, вони категорично казали, ні, ми не можемо постачати Україні жодного озброєння. Тобто все, що Україна тоді отримала до початку бойових дій, це був, здається, польовий госпіталь. Все. Тобто ніякої, ну всього, що могло якось бути використано в військовому сенсі, Україна від Німеччини не отримала. Але українські військові, по-перше, вистояли під першим ударом рашистів, а по-друге, світ побачив Бучу. Бучу, Ірпінь, Маріуполь, Харків. Тобто він побачив злодіяння рашистів, рашистських загарбників. І не реагувати на це, стояти осторонь, партія, в назві якій є слово «християнська», вона просто не може, вона в такому разі просто втратить підтримку власних виборців. Це треба достатньо чітко розуміти. Тобто Україна є на сьогоднішній момент в центрі уваги Європи і всього світу. Треба розуміти, що так буде не завжди. Не до нашої перемоги у цій війні. Але доки це триває, цю ситуацію треба максимально використовувати. І це, власне, і роблять друзі України, які сьогодні зберуться, вже, очевидно, зібралися у Варшаві на конференцію з питань донорства для України і підтримки України в її боротьбі проти Росії. Дійсно, підтримують і продовжують поставляти нам, зокрема, і зброю наші європейські партнери. Зокрема, французьке САУ «Цезар» вже прямує до України. Це далекобійна, мобільна та скорострільна установка. Крім знищення живої сили, артилерійських батарей та дзотів, «Цезар» призначений для забезпечення проходу по мінних полях та польових загородженнях. Давайте ось подивимось, як вона діє, а потім згодом обговоримо. Пане Євгене, ну пам'ятаємо ми так, як всі раділи, коли Еммануель Макрон переміг у другому турі виборів, вважали його начебто таким найменш проросійським із усіх кандидатів, які були представлені. Як ви вважаєте, ось цим постачанням зброї і допомогою Франції підтверджує він статус друга України? Мені важко називати Еммануеля Макрона другом України. Він є насамперед президентом Франції, який переобраний на другий термін. І перед ним стоять трохи інші завдання, ніж ми собі уявляємо на перший погляд. Головне завдання, яке буде стояти перед Макроном у другій президентській каденції, це стати європейським лідером, загальноєвропейським, після відставки Меркель, після того, як ми спостерігаємо турбулентність, пов'язану з російсько-українською війною. Але друг України, який дві години розмовляє з Путіним, а потім, ну я не пригадаю, щоб він після того проводив телефонну розмову з Володимиром Зеленським, відповідно, ну трохи дивна дружба. Постачання французьких, ну і британських теж, до речі, але французьких самохідних артилерійських установок – це безумовний плюс.
Але я б сказав, що дипломатія гаубиць, тобто постачання Україні 155-мм гармат країнами НАТО, вона свідчить взагалі про злам у західному світі у питанні постачання зброї Україні. Тобто на початок війни наші західні партнери, спираючись на оцінки своїх експертів, вважали, що Україна протримається 72-96 годин. Це не секрет. Про це достатньо відкрито говорили. І говорили не лише політики з ЄС та НАТО. Про це публічно говорив і наш сусід пан Лукашенко. Але коли Україна вистояла, і потім, коли відкрилося злодіяння рашистських окупантів у передмістях Києва, змінилася сама парадигма. Тобто світ розуміє, що Росію необхідно зупинити. І тому Україна отримує важку, більш далекобійну зброю, яка дозволяє зупиняти наступ ворожих військ на більшій відстані і до якої є набагато більша кількість боєприпасів, ніж до 152-мм гармат, які стояли на і залишаються на озброєнні української армії, але перед тим були ще на озброєнні радянської армії. Тобто ця різниця в 3 мм, вона насправді суттєва. Тобто снаряди колишні радянські, яких залишилось мало, які практично ніхто не виробляє, вони вже в дефіциті. І відповідно перехід на натівські стандарти – це не лише символ, але й це крок до того, щоб забезпечувати практично безперебійне постачання боєприпасів для України. Є ще один нюанс стосовно Макрона. 12 та 19 червня у Франції пройдуть національні збори. І за прогнозами тамтешніх експертів, швидше за все, Макрону доведеться співіснувати з прем'єром, який не буде для нього ідеологічним однодумцем. Так же було. Було раніше у президента-соціаліста Франсуа Мітерана і прем'єра Жака Ширака. Тобто це не унікальний для Франції випадок, хоча Франція має конституцію, де передбачені достатньо сильні президентські повноваження, але оце співіснування, воно може бути проблемним. І я думаю, що Макрон зараз намагається вибудувати свій подальший шлях на другий президентський термін, тому що він сам визнає, що він може бути для нього непростим, але він присягається, і це логічно, боротися за велич Франції. Пане Євгене, там що буде Макрон робити у себе, це там уже буде його справа, але сподіваємося, що незалежно від його дій, підтримка Франції України, вона збережеться і надалі, зокрема, зброю нам будуть доставляти. А тим часом ще одну країну, яку хочеться обговорити, так це Австрія. Там заявляють, що австрійський міністр, зокрема, у справах ЄС і конституційних питань Каролін Едштадлер заявила, що вступ України в ЄС не може бути досягнений у найближчі 5-10 років. Тобто вона виключає, що ми зможемо стати членами ЄС за скороченою процедурою. Як ви вважаєте, на чому побудована ось така тверда позиція, така невіра Австрії у нашу євроінтеграцію? І, можливо, що може змінити їхню думку? Позиція Австрії побудована на тому, що у Німеччини і Австрії є не лише такі, знаєте, усталені зв'язки з балканськими країнами. До них, власне, і апелюють у Відні і достатньо активно. Тобто, дійсно, щонайменше Сербія вже довго стукається в ворота Європейського Союзу, довше, здається, стукається тільки Туреччина. На Туреччину в даному випадку не зважають. Але я про те, що австрійські політики, вони часто, до речі, як і угорські, вони виказують думки, які спадають на думку не так їм, як німцям, німецьким політикам. І німців, і австрійців об'єднує ще зацікавленість у постачанні російського газу. Про це теж не треба забувати. Він зараз не потрапляє під шостий пакет санкцій Європейського Союзу, під це потрапляє лише нафта. Але Австрія, маючи потужний хаб газовий у Баумгартені, вона, наприклад, зацікавлена в тому, щоб Nord Stream 2 все-таки зрештою колись запрацював. Звичайно, офіційно це буде сказано, що виключно після закінчення російсько-української війни, як же можна інакше. Нам, я думаю, в цій ситуації треба не захоплювати себе оптимізмом і не говорити про те, що ми зараз за будь-яку ціну зможемо добитися
певних, ну, я б сказав, європейських успіхів, тобто вже цього року стати членом Європейського Союзу. Ми не станемо цього року членом Європейського Союзу. Це можна записати де завгодно. Ми в кращому випадку отримаємо статус кандидата і почнемо переговори, які будуть непростими. І важкі питання нам будуть ставити в тому числі країни, які приєдналися перед нами до Європейського Союзу, і будуть говорити: так, дійсно, у вас на території війна, але є певні моменти, певні галузі, які у вас працюють не так, як це повинно бути в Європейському Союзі. Ви повинні це виправити. І ми вас приймемо, але... І отаких ми вас приймемо, але їх буде на переговорний процес на пару-трійку років зрозуміло. І взагалі, я дотримуюсь тієї думки, що доки триває війна з Росією, жодне потужне об'єднання, чи то Європейський Союз, чи то НАТО, воно не формалізує свій політичний шлюб з Україною. Попри те, що Україна довела свою незалежність, попри те, що Україна довела, що ми відбулись як нація, і попри те, що Україна зняла питання про збереження свого суверенітету з порядку денного. Я думаю, що сьогодні ніхто не має сумнівів в тому, що незалежність України збережеться. І питання тільки в тому, наскільки ми зможемо швидко та ефективно відновити власну територіальну цілісність. Але давайте не забувати, що через бойові дії Росії, через те, що рашистські загарбники знищують інфраструктуру, економіку нашої країни, ми стали на сьогоднішній момент найбіднішою країною Європи. При тому, що є і тенденція до зростання споживацьких цін, і багато інших негативних факторів. Це все правда. І з цим всім треба боротися, в тому числі сьогодні, використовуючи ту фінансову допомогу, яку Україна отримує, створюючи не лише умовні продуктові набори, але і намагаючись створювати робочі місця там, в регіонах, де чутно тільки повітряні тривоги, а не рвуться гради та артилерійські снаряди. Пане Євгене, ну, починали ми говорити про наш вступ до Євросоюзу у контексті Австрії, в контексті їхньої позиції. А ось президент Європейської ради Шарль Мішель також заявив, що лідери Євросоюзу розглянуть нашу заявку на членство в Європейському Союзі, коли настане кращий час. Тобто він не обіцяє, що це, як раніше були говорили, буде в червні. Як ви вважаєте, що стримує ось розглянути нашу заявку найближчим часом, і коли може настати ось цей кращий час? Стримують процедурні питання. Подібні питання Європейський Союз вирішує консенсусом, повним консенсусом. А його, очевидно, немає. І питання не лише в Австрії чи не лише в Угорщині, яку ми з незрозумілих мені причин устами секретаря РНБО Олексія Данілова почали дражнити, говорячи, ну, я не виключаю, що Віктор Орбан міг припускати, що внаслідок нападу на Україну він отримає Закарпаття. Я цього абсолютно не виключаю. Але зовсім не розумію, для чого про це треба було говорити зараз, коли, відповідно, посли Європейського Союзу обговорюють запровадження санкцій проти Росії, серед них нафтове ембарго. Ну, треба ж думати на якийсь крок вперед завжди, в усьому максимально. Інакше ми будемо не корелювати з європейською політикою. Ми будемо показувати, що ми не спроможні досягати певних стандартів. Тобто немає на сьогоднішній момент однозначного консенсусу. І в Європейському Союзі, і в НАТО, ну, вони ж співпадають на 85% між собою. І подивіться навіть по переліку країн, які надають нам реальну військову допомогу. Хто з них? Хіба це всі 27 країн Європейського Союзу? Чи всі 30 країн НАТО? Ні. Я розумію, що оборонно-промисловий комплекс є далеко не в кожній країні потужний. Але в політиці важливі символи. І чим більше ми таких символів будемо отримувати, чим з більшою кількістю символів ми будемо зустрічатися, тим буде для всіх для нас краще.
Дякуємо вам за думку, пане Євгене. Дослухаємося її. Євген Магда, експерт із міжнародних питань, долучався до ефіру «Апостроф ТВ». Тим часом навчати студентів попри війну та тимчасову окупацію. Херсонський державний університет відновив свою роботу в Івано-Франківську на базі місцевого вишу. Колеги виділили херсонцям один із університетських корпусів, комп'ютерну техніку.